Доброго ранку, наші шановні телеглядачі, друзі, всі, хто прокидається разом із нами, тому що ранкова кава завжди працює для вас на Еко-ТІВІ. Зараз в ефірі Влад Богайов. Та Анастасія Губанова розпочинає цей ранок з вами. Друзі, дякую, що доєдналися, як завжди, традиційно, сподіваюся, що традиційно починаєте свій ранок разом з ранковою кавою на телеканалі Еко-ТІВІ. Насправді сьогодні, ну як завжди, різнобічний ефір, як завжди, динамічний. І сьогодні будемо говорити в основному про важливі теми. Зачіпимо тему і жіночої краси, і того, що нас чекає на вулиці, що буде з погодою. Поговоримо про Межигір'я як культурний центр, напевно, що північної України. Ну і звісно, поговоримо про погоду і про мої улюблені гороскопи. Влад сьогодні дав своє добро, дав дозвіл і сказав: все, Настя, раз ти так за ними скучала, давай видавати гороскопи, тому не перемикайтеся. Я обіцяю, що буде шалено крутий ефір. Друзі, ми продовжуємо, як і обіцяли, будемо говорити про погоду, тому що зараз ви тільки збираєтеся на роботу, може у вас вихідний, може в когось відпустка взагалі. Потрібно знати, що робити, що робити, що одягати, тому що зараз погода насправді дуже і дуже, знаєш, непередбачувана. Так, але сьогоднішній день непростий, сьогодні вшановують пам'ять Онисі Зимової. І наскільки я розумію, у цей день варили свинячі шлунки і різали гусей. Ну, насправді, такий собі ранок в нас, знаєте, зарізання чогось. І я особливо не люблю це все якось так для мене фу і брудно. Але все ж таки за нутрощами тварин перевіряли погоду на зиму. І дивилися дійсно на нутрощі тварин, як би то не звучало, але ну то є наш народ, то є наш етнос, так воно було. А і дивилися, якщо селезінка була рівною і гладкою, то очікувало зими саме сурової. А якщо всередині тварини товста печінка, то це означало, що холоднеча розпочнеться вже з другої половини зими. Ну, насправді, як завжди, як традиційно, зараз може погода і скакати в різні боки, як то кажуть. Але в результаті все одно до водохреща в нас морози мінус 20, і без того ніяк. Так, і, до речі, що не можна робити сьогоднішній день, а саме не можна пов'язати свій день з фінансами. Не потрібно нічого купувати, продавати, підписувати якісь договори, тому що може все не вдатися. І потім ви будете мати деякі проблеми з своїми фінансовими справами. Також у цей день люди раніше вірили, ми притримуємося, напевно. У цей день не можна було пересуватися на довгі дистанції. От люди вважали, що ви не варто змагатися зі стихією, тому що там замете. Я не знаю, що ще може статися. Люди боялися чогось саме цього дня. Чомусь захотілося саме от 12 січня ось так, не знаю, звертати увагу на погоду, боятися ходити кудись далеко. Мені насправді здається, що більшість із цих, знаєш, таких народних повірів і свят були створені для того, аби ну люди трішечки от створили для себе якийсь певний вихідний. Знаєш, у тебе є виправдовування, тебе запросили на каву, а ти кажеш: сьогодні, ну, сьогодні не можна, не просто можна, так. Ну, я почитала наші традиції, і все ж таки, до речі, сходити на каву в цей день, особливо коли ми ходимо на каву, ми ж всі щось обговорюємо, десь там, отак, звісно. І в цей день не варто обговорювати знайомих за їх спиною, тому що обставини потім складуться так, що ви про це будете шкодувати. Тому не обговорюйте нікого, але на каву ходіть. Так, а окрім цього, якщо ми, звісно, встигнемо, ми будемо дуже намагатися, в кінці ефіру поговоримо, що говорить гороскоп для людей на сьогоднішній день. От зранку ви зараз можете подивитися і знати, як жити сьогоднішні 24 години, чи там вже менше залишається. Так от, з приводу погоди і вже з приводу вже синоптичного прогнозу погоди, а не народного. Ти, як завжди, будеш говорити цифри, тому що я в цифрах взагалі нуль, повний нуль. Очевидно. Але насправді погода буде не нульова. Але все ж таки, діставайте пуховики на цей тиждень, тому що обіцяють, що будуть деякі похолодання, але все ж таки до вихідних буде потепління. Ось така в нас погода в Україні. А так, дійсно, опускатиметься температура до мінус 15, звісно, що вночі, дякуємо і цьому, та й нижче, можливо, місцями. Але, знову ж таки, як я казав, погодні гойдалки, тут у нас похолодання вночі до мінус 15, в день там мінус 10, мінус 5, ну а потім вже до вихідних знову відлига. Наскільки
розумію я, наскільки можна вірити синоптичним прогнозам на такий вже насправді довгий період, тому що навіть сьогодні подивишся прогноз погоди, завтра буде зовсім інше. Тому чекаємо ось цього похолодання та відлиги, відпочиваємо, можливо, на вихідних більш зручно, ходимо на каток, для прикладу. Але хочу сказати, особливо любі дівчатка, що неважливо, що на вас, пуховик, шапка, шарфік, чи уги, чи якісь чоботи незрозумілі, завжди повинні ми бути красивими, прекрасними, тому що хто, як не ми, буде прикрашати цей красивий світ. І вже в наступному сюжеті у нас будуть індустрії краси, новини індустрії краси, тому не перемикайтесь, дивіться, і вже потім у нас буде, до речі, гість теж по темі краси. Будьте з нами. Новорічні свята добігають кінця, і тепер багато хто замислюється, як відновити форму. Варіантів чимало. Лікарі кажуть, що найекономніше – це стежити за дієтою і виконувати фізичні вправи. А якщо маєте гроші на щось екстравагантніше, то вибір просто величезний. Наприклад, у цьому салоні краси в Лондоні вам запропонують кріотерапію і насичення киснем під тиском. І все це в поєднанні з тренуваннями. У цій кріокамері температура опускається до мінус 110 градусів Цельсія. Персонал салону показує, як усе працює. Спочатку 30 секунд у буферній зоні, де лише мінус 60. Потім 3 хвилини за мінус 110. Якщо коротко, то це допомагає відновитися, зменшуючи запалення, а ще поліпшує кровообіг. Також процедура посилює вироблення колагену і сприяє втраті жиру та покращенню метаболізму. Ще одна процедура – киснева камера з підвищеним тиском. Тиск усередині 1,3 бара. Це як на глибині 3 метри. Вміст кисню підвищений, і організм через високий тиск ліпше його поглинає. Щоправда, такі дуже швидкі процедури зовсім не дешеві. Річний абонемент коштує 6 тисяч доларів і вище. В одному відомому готелі Лондона також пропонують розкішне відновлення. Тут зібрали всілякі технології – зі спорту, медицини та навіть досвіду НАСА. Одна з процедур – крапельниця різним світлом – червоним, зеленим, синім, жовтим та ультрафіолетовим. Від кожного свій ефект. Та загалом вважається, що його поглинають кров'яні тільця, і це сприяє збагаченню тіла киснем і навіть позбавляє депресії. Лікуємо також внутрішньовенним лазерним випромінюванням. Ви, мабуть, чули про вітамінні крапельниці. Принцип такий же, але у вену потрапляє кольорове світло. А ще тут є вакуумна сауна. Нижня частина тіла опиняється у вакуумі. Це стимулює лімфодренаж і детоксикацію. Також ви крутите педалі, що сприяє спаленню жиру, а світлодіоди стимулюють вироблення колагену в ногах. Тут річний абонемент коштує від 5 до 40 тисяч доларів. Друзі, тільки-но переглянули сюжет про дійсно незвичні методи, я не знаю, як це, збереження своєї краси, відновлення, чого тільки не вигадують, як то кажуть, аби заробити гроші. Але все одно, все в основному в цьому світі прекрасне створюється для прекрасного, для прекрасної половини людства, для наших жінок. І саме тому зараз наше інтерв'ю присвячено жіночій красі взимку. Тому що поради насправді повинні бути, і насправді кожна жінка хоче знати, як ще красивіше виглядати, особливо в зимовий особливо період. Особливо взимку. Тому що так. Важко. Ну так ти представиш так, нарешті. Друзі, в нашій студії Ірина Шевчук, б'юті-експерт. Ось так. Голосно ми вас представляємо. Доброго ранку. Вітаю, вітаю. Доброго як з б'юті-експертом, от будемо обговорювати ось ті всі жіночі нюанси. Примудрості. Примудрості, примудрості. От для мене це нюанси, для вас примудрості. І якраз от... Хочеться порад. Порад так. Ось таких, спочатку загальних. Як виглядати красиво в зимовий період? Топ поради від вас. Красиво виглядати в зимовий період, головне, що ми повинні зрозуміти. Ми носимо теплий, темний одяг, шапочки, шарфики. І, звичайно, наше обличчя, воно дещо стирається на фоні ось цих всіх пуховиків, шуб.
Тому я б порадила жінкам, дівчатам робити свій образ дещо яскравішим. Тобто підкреслювати очі, підкреслювати губи, брови, але зараз у нас режим масок, тому з губами якось складніше. Я почула сьогодні, мій колега сказав перед студією, що очі зараз найвиразніші у жінок через маски. Да? Я порадила жінкам яскравіше підкреслювати очі. На вулиці не так жарко, не багато сонця, тобто макіяж не попливе, можна не боятися. Фарбуйтеся, дівчата. Так, ну ви знаєте, це як в мусульманських країнах, так. Все по очах видно відразу. Очі, так? Брови, так. Так, а як нам зробити яскраві очі? Можливо, є якісь лайфхаки такі, щоб швидко, так, особливо зранку, встати, так, щось так, нафарбувати на 2 години і вибігти на роботу? Розказую. Всі знають про тіні, про туш, про стрілочки, але є 2 способи, як зробити очі виразнішими. Наприклад, якщо очі невеличкі, невеличкі за розміром, то нам потрібно автоматично їх збільшити. Для цього можна яскравим світлим олівцем підкреслити ось цю лінію перед віями. Таким чином очі будуть більшими. Якщо цю ж саму лінію зробити темним олівцем чи якимсь кольоровим, очі, погляд буде такий більш цупкий, тобто він такий буде з цікавинкою дещо. Але цей лайфхак я б рекомендувала дівчатам і жінкам, які мають достатньо великі очі. Тому що ось ця темна лінія, вона очі дещо звужує. Mm-hmm. Тому дівчаткам, у кого світлі невеличкі очі, я б рекомендувала не використовувати цей прийом. Mm-hmm. Часто наблюдаються у підлітків, тому хотіла про це сказати. А от щодо якраз таки маскового режиму, плюс зима, ну, в принципі, по-перше, це тепло, а по-друге, ну, ми вимушені, тому що пандемія коронавірусу. А ми знаємо, що ви володієте певними лайфхаками, так би мовити, так назвати. Так, що робити з губами? От, чи потрібно взагалі щось робити? Щось потрібно робити. Взагалі, дякую за питання, тому що сама, як жінка, от коли почався цей режим, я думаю, ну що ж таке, я вже губи не підфарбовувала декілька днів. Для мене це взагалі нонсенс. Але ми то знімаємо, то одягаємо маску, і все одно хочеться виглядати добре. Тому для зими я особисто випробувала такий метод. Зараз є такий засіб, він називається тінт для губ. Це корейська косметика, у них багато є таких от помадок. Тобто їх, коли наносиш, взагалі вона може бути прозорою, але на губах вона стає яскравішою. Тобто вона губам дає колір, але він виглядає натурально. Немає блиску, немає, ви не бачите якоїсь рідини на губах, тобто є лише колір. Але він дуже стійкий, він добре тримається впродовж дня. Маскою не стерти. І до маски він не прилипає. Це дуже зручно, геніально. Це геніально. Тому я б дівчаткам от зараз в умовах масочного режиму рекомендувала б використовувати саме цей засіб. Але взимку буває холодно, губи можуть обвітрюватися, пересихати. Тому можна наносити тінт, а поверх нього звичайний бальзам для губ. Так губи виглядають досить натурально. Чоловікам повинно сподобатись, тому що я знаю, що чоловіки не люблять, коли у жінок багато чогось на губах. Так що цей прийом, я думаю, сподобається всім. Mm-hmm. До речі, такий факт. За своє життя чоловік з'їдає 8 кілограм жіночої помади. Так. 8 кілограм. Ти представляєш? Так що нам треба чим менше потурбуватися про здоров'я чоловіків, використовувати щось полегше. Господи. Так, а ось все ж таки база під макіяж. Яка вона повинна бути зимою? Тому що шкіра все ж таки потребує якогось зволоження більшого. Що рекомендуєте? Рекомендую. По-перше, стосовно бази під макіяж, я хотіла розвінчати міф. Тому що деякі дівчата і жінки вважають, що її потрібно використовувати обов'язково. Наголошую, це не обов'язково, тому що будь-який тонучий засіб наноситься на шкіру і без бази. Що робить база? Вона готує шкіру до нанесення, якщо є якісь додаткові потреби в цьому. От, наприклад, зимою шкіра може бути пересушеною, може бути шелушіння. Тому потрібно нанести базу, яка миттєво зволожує шкіру і знімає шелушіння. Тоді... А це може бути крем? Не всі крема це роблять. От лише спеціальні бази під макіяж можуть миттєво зняти шелушіння. Крема з цим не справляються. Тому база повинна бути зволожуючою. Що ще можу порекомендувати? Це бази під макіяж з мікросиліконами.
тому що вони вирівнюють рельєф, мікрорельєф шкіри і додатково захищають шкіру від обвітрювання і морозу. Тому що якщо ми взимку використовуємо засоби, в яких багато вологи, це добре влітку, але для зими, якщо сильні морози, волога, яка є у тонуючих засобах чи у базах під макіяж, вона теж кристалізується. І ми маємо ефект, коли шкіра пересихає, навіть якщо ми використовуємо додаткові засоби. Тому краще використовувати ті засоби, де є більше масел і менше, і вони менш гідролізовані. Дивіться, зараз секундочка відвертості з глядачами. От у мене не така ідеальна шкіра. То є грим, називається в нашому професійному сенсі. І я часто чую база-тон. Що таке тон? Тонуючий засіб. Як ви його обираєте? Як обрати правильний? Ага. Що, до чого, як, по чому? От розкажіть нашим глядачам. Мені це нічого, як чоловік не скаже. А от глядачкам, слухати. От глядачкам. База-тон. Так, між цими двома поняттями завжди є якась така незрозумілість легенька, тому що їх постійно міксують. База – це той продукт, який готує шкіру до нанесення тонуючого засобу. Тобто база готує шкіру. Вона прикриває якісь пошкодження, вирівнює мікрорельєф шкіри, але вона не тонує. Тонуючий засіб надає шкірі колір. І додатково може бути матуючим або навпаки сяючим ефектом, але ми отримуємо колір. База взагалі кольору не дає. Вона може вирівнювати колір шкіри, але це не основний наш тон. Тобто тонуючий засіб – це ось цими жовтенькі, рожевенькі, чи які, хто який обере. А ось розкажіть про топ-новинки 2022 року. Ви, наприклад, макіяжі для очей, можливо, кольори, чи якісь там спеціальні ефекти, там, не знаю, коли ж оці смоки айс були, що зараз? Топ-новинка, яку я спостерігала напередодні Нового року, активно використовувала в своїй діяльності, тому що я візажист, ми використовували стрази. Тобто ми інкрустували, якщо можна так сказати, макіяж за допомогою додаткових накладних елементів, тобто це якісь стразочки, камінчики, якісь блискітки, і ними прям викладали ці цілі узори. Тобто ми можна було зробити стрілочку і, наприклад, тими ж стразами її продублювати. Це виглядало дуже яскраво, дуже так по-святковому, на вечірках заходили на ура, але в повсякденному житті якихось таких трендів, які зривають цю тенденцію, я поки що не спостерігаю. Тобто тренд на яскраві брови, тренд на гладеньку, сяючу, доглянуту шкіру обличчя. Про макіяж губ я вже казала. Тобто можна натурально, можна натурально. Так, от мене як чоловіка турбує питання, тому що я спостерігач. Я спостерігаю, дивлюся, я не розумію нюансів, як воно що до чого робиться, чому жінка зранку виглядає іншим чином, ніж ввечері то було. Але це не так важливо зараз. А важливо те, от спостерігаєш за дітьми зараз, за дівчатками. 12, 11, з 11 років орієнтовно це починається. Починається, вони роблять собі нігті, вони роблять собі макіяж. Навіть моя молодша сестричка просить маму вже не іграшки собі, не якусь там куклу, не якусь ляльку, а просить косметику. Наскільки то нормально, що дівчата настільки в юному віці, наскільки то безпечно в першу чергу використовувати взагалі макіяж, як от діткам? От мені просто стало цікаво. Дуже гарне запитання. До речі, моя семирічна дочка теж любить робити макіяж самостійно. Вже я її не навчала, вона сама цього навчилася. Я як мама з б'юті-індустрії, відношуся до цього нормально, помірковано. Я вважаю, що нічого страшного в цьому немає, якщо дитина, наприклад, вдома, чи вона йде на якесь дитяче свято, щось собі підфарбує спеціальною дитячою косметикою. Спеціальну дитячу. Спеціальну дитячу, яка є безпечною. Вона дуже легка, вона геть не пігментована. Тобто ці тіні, які дитина нанесе, вони через годину вже зникають з обличчя. Там якийсь блиск для губ, дитина його теж швидко з'їдає. Але таким чином дівчинка звикає доглядати за собою, вона звикає до цієї от повсякденної жіночої рутини, яку, наприклад, я не спостерігаю у старшого покоління. Тобто, ну, погодьтеся, що жінки певного віку звикли зачіска, бровки і все. Тобто мейк робити було не модно. А зараз дівчатка от з малку, вони вчаться цього робити. Я не бачу нічого поганого, якщо вони навчаться це робити добре, якісно, і вже з дитинства будуть знати, що їм підходить, а що ні.
Тому що до мене зараз звертаються жінки 30+, 40+, які просять навчити їх робити собі макіяж. Тобто вже такий відрізочок життя пройшов, але як це робити правильно, як познайомитися зі своїм обличчям, жінка ще може не знати. Тому якщо дівчатка з дитинства вчається, але це повинно бути під наглядом дорослих, які їм підкажуть, що підходить, що не підходить. Наприклад, це тобі пасує, а це не дуже. Навчать, як робити це правильно, гігієнічно. До речі, дуже добре, якщо дівчатка навчається робити це гігієнічно. Доглядати за пензликами і доглядати за собою. Нічого поганого не бачу. Звичайно, не до школи, не до садочка. В такому вигляді дітей ми не пускаємо. Але якщо на якусь вечірку... Ще є таке запитання. Якраз до теми там так дітей і макіяжу, всі хочуть виділятися. Але є, наприклад, є специфічні якісь специфічна краса, так? І є такі міфи, що це сором'язливо або не модно. Ну, все ж таки, модно чи сором'язливо? Модно, модно. Що ви кажете? Хочу розвінчати просто цей міф. Бути не таким, як всі, мати якусь таку свою родзинку – це взагалі зараз тренд. Майстри б'юті-індустрії, візажисти, мабуть, в більшості своїй, якщо бачать модель з якимось нестандартним, з якимись нестандартними рисами обличчя, а ми її просто хапаємо і не хочемо нікому віддавати. Тобто є і творчий такий момент, коли хочеться попрацювати з таким цікавим обличчям, допомогти показати всьому світові, що це красиво, що це якась індивідуальність. Тому я тільки за те, щоб індивідуальність підкреслити. Так, дивіться, от я думаю, що наостанок, вже орієнтовно плюс-мінус, маємо питання. Анастасія мені прописала складні ваші жіночі слова. Зложуючи сироватки, здається, емульсії, гелі та ще якісь там крема. От, наскільки розумію, це все доглядова якась косметика, аби для того, аби після того, як ви, жінки, наносите макіяж або у мене в роботі, шкіру зберігати в нормальному стані. Як за нею доглядати, що це все таке, як його поєднувати, чи потрібно, чи можна просто чимось одним? Сироватки, емульсії, гелі – це все активно діючі засоби по догляду за шкірою. Взимку шкіра потребує більше уваги, тому що і обвітрюється, і має місце сухість, вона більш травмується через погодні умови, тому, звичайно, ми взимку більше відчуваємо потребу в догляді за шкірою. Я хотіла лише, і це все потрібно, тобто кожна жінка підбирає для себе індивідуально те, що їй підходить. Але я б порадила, є деякі засоби, які я не рекомендую наносити вранці на шкіру обличчя перед макіяжем. Це поживні крема і поживні сироватки і емульсії, тому що там у складі є багато масел, а масла можуть розчинювати тонуючі засоби. Тому що, я думаю, що ви погодитесь, що для ефективного видалення косметики зі шкіри ми використовуємо засоби на основі масел. Якщо в доглядовому компоненті перед тонуючим засобом ми нанесемо продукт, в якому є багато масел, вони будуть просто розчинювати тональний крем. І весь цей макіяж попливе. Під масками вся ця історія буде ефект парової такої банки, і це теж погано для шкіри. Тому все використовуємо, але на ніч перед мейком лише зволожуючий крем чи зволожуючу базу під макіяж. Що ж, ми щиро вдячні, що ви до нас завітали, розказали такі секретики, краси. Да. Ну, я майже щось зрозумів, ну, я як мінімум намагався. Так, друзі, ми не перемикаємося, тому що тепер буде сюжет, який ми, можливо, жінки, не дуже сильно зрозуміємо, тому що будуть про технологічну виставку в Лас-Вегасі. Так, друзі, ми продовжуємо за нею спостерігати, показувати вам, що там відбувається. І насправді в цьому сюжеті буде дещо нове та цікаве. Тож не перемикайтеся, далі буде. Виставка CES у Лас-Вегасі показала багато нових гаджетів. Так цей розробник стверджує, що навчився розшифровувати дитячий плач. Пристрій може визначати, що викликає в дитини дискомфорт. Наш винахід – своєрідний тренер сну, обладнаний штучним інтелектом.
Батьки дізнаються, що їм робити з дитиною, щоб укласти її раніше. А це розумний нашийник, який стежить за станом здоров'я собаки. Це аналог Apple Watch для собак. Функції майже такі самі. І це дає змогу запобігти серйозним проблемам на ранній стадії. Наприклад, у США кожен п'ятий собака, а це коло 20 мільйонів особин, страждає від проблеми з серцем. І, звісно, експерти не могли не відзначити, як вільно можна було гуляти цього року між стендами. Багато великих компаній вирішили не приїжджати, а лише підготували онлайн-презентації. CS – це зазвичай натовп та хаос, але цього року це простір і свобода. Тут можна вільно гуляти. Зовсім не те, до чого ми звикли. Також вражає кількість пустих стендів. І завдяки такому спокою багато хто міг насолодитися неспішною грою в шахи. Звісно, теж високотехнологічними. Так клітини загоряються червоним, синім і зеленим, показуючи погані, середні та вдалі ходи. Коли гравець торкається фігури, то бачить зелені, сині, червоні клітинки. Зелені – це вдалі ходи, сині – нормальні, а червоні – небажані. Так можна робити правильний вибір. Якщо ви постійно когось обігруєте, то в суперника з'явиться можливість уникати невдалих рішень. Це зробить гру захопливішою. Було багато й інших новинок. Так LG показала цілу систему гаджетів. Від очисників повітря і обігрівачів до бездротових моніторів на колесах. Hyundai говорила про метавсесвіт, де віртуальна реальність доповнює інтернет та мобільність. Sony показала прототип свого нового електромобіля. Samsung свого авто в запасі не мала. Зате її пульт для телевізора тепер може заряджатися не лише від сонячних панелей, але й через Wi-Fi. Друзі, ми продовжуємо сьогодні, як завжди, традиційно у нас різнобічний ефір. Особисто я вважаю, що говорити про щось одне цілу годину – це не цікаво. Mm-hmm. Саме тому ми сьогодні запросили Геннадія Ніколаєнка. За прізвиськом, до речі, чи псевдонімом, чи навіть, як сказати, Межигірський. І будемо говорити про Межигір'я як культурну, культурологічну столицю Північної України. Будемо знову вас розпитувати деталі і важлива ремарка, момент. Знову, тому що Геннадій вже був в нашій студії, ми вже з вами говорили на цю тему, але може хто не бачив. А може хто не бачив цього ефіру або взагалі нічого не знає, ми сьогодні по всьому пройдемося, все обговоримо, тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами. І доброго ранку, заговорився я. Добрий ранок. От ваші біографії. Завжди любить говорити багато, так. Анонсую, друзі, тому що сьогодні дійсно цікава розмова. Продовжуй запитання, бо ти зараз продовжуєш далі. Все. Запитання одразу. Ваші біографії, я коротко. Ваші біографії, є момент, ви автор книги «Межигір'я, український Єрусалим». Чому Єрусалим? Так, насправді, український Єрусалим, тому що коли почав досліджувати історію Межигір'я, я зрозумів, що це є територія, звідки починалося, звідки розповсюджувалося християнство на Київську Русь, де поселилися перші християни, які прийшли разом з Володимиром. Тобто, насправді, історія настільки глибока, настільки невідома. І, ви знаєте, при тих часах комуністичних все намагалося зробити бути так, щоб Україна, щоб люди не знали, що таке насправді Межигір'я. Тому що Межигір'я – це 988 рік. 988. А якщо враховуючи, що там пройшло дитинство княгині Ольги, а що Володимир був онук Ольги, то а Ольга хрещена водою друга, а вона жила під Вишгородом, тобто насправді там історія сягає небес. Але чому вона саме вас так зачіпає, ця історія? Чому от саме Межигір'я? Знаєте, дуже часто задаються питання, і в мене однозначної відповіді немає. Ви знаєте, скоріше всього, це, напевно, місія. Це от прийшов на цей світ для того, щоб людям це зробити, розповісти. Тому що дуже часто задають питання це, і я скажу, в мене відповіді немає. Я люблю цю місцину, ви знаєте, я про неї, я, напевно, її люблю більше, ніж про неї говорю, навіть так. Навіть так. Це прекрасно, найголовніше. Тобто більше любити і все ж таки, аби було більше емоцій, я не знаю, ніж слів. А ви скажіть, будь ласка, взагалі, як Межигір'я розвивається, росте ваша справа? Чи все ж таки люди тільки знають, що в нас є Вишгород, і там стоїть колишнього президента особняк і все? Ну, насправді, ви знаєте, я цього року, цієї зими помітив те, що сюди люди, до нас почали люди більше йти. Це правда. Більше йти.
Скажу вам більше, що люди, якщо раніше приходили і питали, де тут будинок Януковича, де тут чим себе забавити, то насправді сьогодні вже є люди, які запитують цільово, і цільово приходять, і до храму приходять, до енергетичної місцини, до місця сили, до тих же самих капіщ. Ну, насправді прогрес є. Єдине, що погано, що держава зараз поки що не уділяє ні коштами, ні увагою. Тобто ось так, ті хлопці, які сьогодні знаходяться в Межигір'ї, насправді вони з перших днів утримують Межигір'я. І ну ось так. А от якщо порівняти за важливістю для історії, напевно, що України, для релігійної складової України, української державності, от Межигір'я, чи з чим можна порівняти? Межигір'я, ви знаєте, так як я досліджую історію вже 14 років, я вам скажу так, я її ні з чим не можу порівняти, це первосвятиня. Ось так вам скажу. Тому що, знову ж таки, повторюся, це Ольга, це язичники, то на початку язичники, потім це Ольга. Ми знаємо, що християни ставили свої храми на намолені місця. Там в Межигір'ї було 6 храмів, там затоплено село, яке колись мало назву Сваромля. І ви знаєте, мене великі питання виникають, а чи не навмисно все це було затоплено? Тому що насправді наша ідентифікація затоплена, знищена повністю. Тобто і Ольжичі, які були під Вишгородом, і Сваромля, яке було під Лютежем. Тобто це є місце сили, це енергетичний трикутник. І по суті діла, недаремно комуністична влада зайняла цю місцину, бо знову ж таки, якщо проводити аналогії, бо п'ята заповідь звучить, як шануй батька та матір своїх, щоб мати життя довге та щасливе. Україна не розуміє, Україна не знає, що Межигір'я – це є батько-мати, що це є перше, що це є джерело. А ми всі живемо, тому, напевно, так. Чи можна туди приїхати і своїми очима побачити щось з тих часів? Чи це просто як місце, місце сили? Ви знаєте, сили? Я вам скажу так. Ви не побачите нічого, поки я вам не покажу. Навіть так. Чому я, так би мовити, трошки себе похвалив? Тому що, насправді, знаєте, є люди, які бачать, є люди, яким треба показати, а є люди, яким покажеш, і вони починають проповідувати те саме. Насправді, там є унікальні речі, які дійсно ти показуєш людям, і вони не розуміють, а як так природа може показувати те, що я розповідаю. Бо дійсно, я вам розкажу, наприклад, про тих більшовиків, які знищили пуп української ідентифікації, потім вам покажу дерево, і ви побачите ці обличчя. Або я вам розповім історію, потім покажу вам дерево, і це дерево повторює те, що я розповів, тільки в природному ракурсі. Насправді, там таких місць дуже багато. Так, а якщо з будівель, є якісь будівлі, які можна прийти і побачити? Ну, як замки на Львівщині, там, чи в нас на Київщині, так? Чи просто якісь місця чи локації? Чи просто все ж таки це поляни? Єдиний будинок, який залишився від тих часів, це будинок Щербицького. Все інше було знищено. Справа в тому, що саме Жирський монастир знищений в 34-му році. Тобто, коли з Харкова до Києва приїжджала столиця, сюди приїхали більшовики. Звичайно ж, вони підняли папери за цю територію, а лікарі досліджували в 18-му році цю місцину, і лікарі зробили такий висновок, написавши, що ліків тут не потрібно. Тут потрібно тільки зібрати людей. І лікарня Павлова повинна була бути в Межигір'ї. В 20-х роках, по незрозумілій ситуації, цю лікарню перенесли до Кирилівської церкви. За парканом є дзвонкова криниця, про яку лікарі написали так: «Вода дзвонков має превосходящий вкус і целебний качість, а превосходя давно звісні такі сорта вод, як боржомі, нарзан і синтуки». Тобто були такі, коли комуністи прочитали, що це територія лікувальна, аномальна, цілюща, ну ось і вирішили, що вони самі знедолені, хворі їм тут треба. І насправді ця первосвятиня гнобилася, ну по суті діла, до Януковича. До Януковича. Да, аж. Да, тобто да, тільки зараз у вас з великим рахунком от стільки, ну не знаю, ще навіть 10 років немає, як ви можете спокійно займатися висвітленням історії, але ж ви займалися і до того моменту, як він втік. Так, я 14 років, з 2007 року я займався історією, і я вам скажу так, що Янукович, коли був на території самого Межигір'я, я провів у нього під парканом, нас в селі Новий Петрівці, біля дзвонкової криниці, 4 фестивалі народної творчості та ручних ремесел. Це був привід, щоб не вбили, не посадили, не спалили і тому подібне. Насправді це проводилося, знаєте, така слабенька була закидушечка, слабенька проба. І я вам скажу, на четвертий фестиваль, який я проводив в Межигір'ї, то ну, дуже багато ходило з, знаєте, як то з рукавами, як слышиш, я перший, ти второй, там,
Дуже багато ходило таких людей, і це було настільки видно, і це було настільки смішно, тому що люди приходили сюди як до своєї святині. Чому я кажу так, знову ж таки? Тому що Межигір'я мало в своїй власності 50 населених пунктів. Що це за пункти? Це коли козаки приходили доживати віка в Межигір'я, вони відписували своє нерухоме, підкреслюю, нерухоме, це як плата за те, що вони доживуть тут віка і будуть похованими в Межигір'ї. І навіть минулого ефіру ви згадували про Тараса Григоровича Шевченка, який там залишався, здається. Шевченко ні. Шевченко двічі перебував. Він при 1843 році з Кулішем, спускаючись до Києва вночі в День Святої Трійці, вони вирішили переночувати. Бо що ж Київ плисти, ніч темного оку викали, давай переночуємо, завтра попливемо. І коли Тарас вийшов на Боже подвір'я, коли він побачив, що там є виробництво, що там є фарфоро-фаянсова фабрика, що немає релігійної громади, йому стало дивно, бо він знав цю місцину. І він йде в село Вижгород, збирає інформацію, і поема «Чернець», «Нівольник», «Заступила чорна хмара», «Сліпий», «Близнюки» – це всі твори, де Шевченко згадує Межигір'я, Білий Спас, Вижгород. Тобто Шевченко про це говорив. Так що, дивіться. Якщо говорити, наприклад, за такі менш історичні так, факти, 21-й рік, чим запам'ятався, напевно, найбільше? 21-й рік чим запам'ятався? Так, саме для ось Межигір'я. Ну, ви знаєте, у нас таких подій, таких дійсно, які б якось трошки зворушили, ну, не відбулося. Тобто, йде така монотонна робота, начитка матеріалу в Україні. Тому що, знову ж таки, дивіться, я вам зараз скажу дуже дивну річ. За 14 років дослідження історії Межигір'я я зробив для себе такі висновки, тільки нехай наші глядачі не кидають в мене камінь, бо я зараз скажу дивну річ. Янукович, насправді, я зробив такий висновок, це обрана Богом людина, яка повернула Богу Богове. Чому я так сказав? Тому що ця територія намолювалася язичниками. Тобто село Сваромля підкреслює, що це дійсно територія намолення. Ви знаєте, що коли прийшли християни, вони свої храми поставили на намолені місця. Там було 6 храмів. Прийшли більшовики, які дізналися, що це лікувальна аномальна територія. Вони будують собі там дачі, знищуючи первосвятиню української нації. Приходить Янукович, який прибирає цей комуністичний послід і будує собі рай на землі, не підозрюючи, що він будує український Єрусалим. І насправді Янукович побудував половину, чому кажу половину? Тому що ті храми, які були в Межигір'ї, повинен будувати люд. Не духовенство, не хтось, люди повинні самі зрозуміти, що це є первосвятиня, і її треба вп'яте відроджувати. Вже вп'яте. Тому я і кажу, що Янукович побудував половину українського Єрусалиму. Я вам задаю питання. Скажіть мені, буде вам сьогоднішній президент відроджувати Межигір'я? Нема учителям, нема медикам, нема пенсіонерам, нема худо без добра, у нас так кажуть. Мало того, я ще скличку, я ще хочу сказати таку тезу, що в писанні написано, що руками ворога буде відроджено і передано ваші святині. То чи не так? Ну дивіться, останнє питання, вже будемо завершувати. Дуже, насправді дуже приємно те, що можемо багато чого почути. От ви так швидко говорите і дуже легко засвоюється. Ну, може, через те, що ми з Анастасією вже чули. Так. Може, через те, що... Але не були в Межигір'ї. Але не були, ось, друзі, думаю, це найголовніше. Я думаю, що ми доїдемо. Так, рано чи пізно, все ж таки, не тільки ми з Анастасією, наші глядачі, і поступово все більше українців будуть дізнаватися про це місце і будуть більше туди їхати. І наостанок хочеться від вас почути якийсь ваш, ну, знаєте, кожної людини, в кожній справі, якою б вона не займалася, є от ціль, амбіція, кінцева мета. Чи є у вас кінцева мета ось ця? Чи, може, вона не має кінця, але все одно якийсь пік, до якого ви б хотіли дійти? Ви знаєте, я хочу бачити Межигір'я відродженим. Я хочу бачити ті храми, хочу бачити трапезни, хочу бачити дзвінницю. Хочу знати, що Україна вже знає і йде туди цільово. Не на пеньки з унітазом, а йдуть до святості своєї. Оце я б хотів би дожити, побачити... Цей ефект. Так, саме для цього ви, в принципі, приходите до нас на ефіри. Саме тому от у нас зазначено в вашій біографії понад 40 радіо, телепередач. Ваша, до речі, 50. 50. Мені сказали, мені вчора, позавчора підрахували, я кажу, більше 40, кажуть, ні, 49, то ви є 49. 50. Супер. Так, що ж, на ось цій прекрасній ноті 50-та передача саме для вас. Ми будемо трішечки завершувати наше інтерв'ю, тому що попереду у нас сюжет і ще гості. Як завжди, в нас їх дуже багато. І про що в нас сюжет? Порятунок летючих лисиць. Від спеки. Так, від спеки. В Австралії страждають не тільки люди, але і тварини. Тому не перемикайтеся. Дивіться сюжет.
сюжети вже після цього у нас будуть ще гості. Ці летючі лисиці, здавалось би, безтурботно живуть у парку у передмісті Сіднея. Але влітку їм часто загрожує небезпека – екстремальна спека. В Австралії літній сезон уже розпочався, а значить настав час подбати про диких тварин. Летючі лисиці за екстремально високої температури повільно й довго вмирають. Це страшна смерть. У 2018 та 2019 штат Новий Південний Уельс пережив посуху та спеку. Колонія летючих лисиць дуже постраждала. За одне літо лише в нашому парку загинуло коло 6 тисяч летючих лисиць. Рятуватимуть рукокрилих за допомогою зрошувача, подібного до системи пожежогасіння для приміщень. Розбризкувач для охолодження довкілля й порятунку летючих лисиць – зовсім нова технологія. Ця технологія поки що експериментальна, але на неї покладають великі надії. Щоправда, екологи кажуть, що одного лише розбризкування води недостатньо. Летючі лисиці вибирають для себе прохолодніші місця, тому дуже важливо висаджувати більше чагарників та іншої рослинності. Колонія летючих лисиць живе в цьому парку щонайменше 200 років. Ну що, друзі, ми продовжуємо, і, звісно, у нас буде такий крутий гість, тому що, навіть чому буде, він вже тут сидить поруч зі мною, у нас керуючий таким притулком для тварин Максим Скрипник. Будемо розмовляти про наших братів та сестер молодших тваринок. Не перемикайтеся, певно, буде цікаво. Доброго ранку. Доброго ранку. І одразу у нас до вас таке питання для того, аби познайомити вас з нашими глядачами. Чому ви для себе обрали, я б навіть сказав, таку місію? Місію займатися як порятунком Анастасія... тварин? Так. Знаєте, приходить як-то це все случайно, мабуть. Не скажеш, що це з рождення було, тому що по-другому немного життя строїлася. Але на определеному етапі життя вот так вот случилось, что сделал шаг навстречу, и казалось, что он временный. Я вообще приходил в приют, думал, что я на короткий промежуток прихожу туда, просто помочь. В тот момент нужна была помощь в организации работы. Вот. Но так вышло, что уже 6 лет там работаю, и, так сказать, удалось достигнуть определенных успехов. А самый притулок сколько? В этом году будет 22 года. 22 роки. І як він змінився за цей період? 22 роки – це багато. Ну, скажімо так, основні змінення в приюті, це, на мій взгляд, це те, що змінилася концепція роботи приюту. І те, що ви почали з улыбок, зі сміху, це, пожалуй, головне, чого нам вдалося досягнути від посетителей, які до нас приходять. Зачастую бувають случаї, коли приходять достатньо взрослі, серйозні мужчини, такі солідні, или женщины, и они говорят, мы не будем переходить территорию приюта. Я говорю, почему? Мы плакать будем. Я говорю, почему? А вот мы были там, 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 страшно, ужасно, плохо, не можем больше. А я им говорю, заходите, после нас вы будете смеяться. Потому что удалось сделать так, что Гостомельский приют стал поистине просто домом, большим домом, как сказал один из наших волонтеров. Вы просто большой дом и семья для животных. Вы не похожи на приют. Это главное достижение. И то, что люди оттуда уходят с оптимизмом и верой в то, что удается решать проблемы бездомных животных не просто по остаточному принципу, а решать их качественно, так, чтобы работала четкая связка улица, приют, дом. Вот это наше главное достижение на данном этапе. То, что из просто места, куда свозились раньше животные, что до сих пор у многих в головах и есть такое мнение о приютах, что приют должны свозить, сдавать. Есть такой термин, который почему-то люди выдумали, сдать животное. Я всегда говорю, сдать вы можете бутылки, там, мусор какой-то. Животное сдать нельзя, это не мусор. И приют, принимая животных, которые приходят к нам сейчас, у нас политика сейчас принципиально такая, мы гарантируем 100% устройство домой.
Вот это, пожалуй, главное достижение. То есть изменение концепции работы и стратегия приюта как конечная цель – это животное должно быть дома. Приют – это временная передержка. Это на самом деле принцип работы во всех странах мира, как мы говорим, цивилизованных странах мира. И встречи с коллегами и партнерами из Соединенных Штатов Америки, из Великобритании, Швейцарии, Франции, Германии, неважно, со многих стран, они все в один голос говорят, что так работает весь мир. Потому что просто собирать животных – это как баночка. Она заполнилась, и дальше все начинает выливаться. И оттуда уже больше не поместишь. То есть это бесперспективно. А многие почему-то так приюты и рассматривают. С другой стороны, это имеет обратную сторону. Почему? Потому что приют не может до бесконечности. Что в одном, что в другом случае. Но в первом случае, если туда просто свозили животные, он наполнился и превратился просто в место жизни животных, бесперспективное. А если бесконтрольно свозить при нашей схеме работы, то это вызывает перенасыщение и нарушается баланс. Во-первых, ветеринарной безопасности, потому что нельзя до бесконечности свозить животных, потому что это опасно для их здоровья, потому что это повод, все сейчас про вирусы знают, да? А концентрация вирусов в любом питомнике, приюте колоссальная. И если там не будут соблюдаться мероприятия, связанные с вакцинацией, с определенными мерами разграничения животных, которые поступили с общей зоны, то есть это все ограничено определенными возможностями. И если этого не соблюдать, то это гарантированно эпидемия, а результат этого Мені невідомо, ну я просто вас хочу запитати, уточнити, у вас тільки песики? Ні, кошки. Тільки кішки. У нас ще кошки. У нас кошки і собаки. І як багато у вас їх? Ну, смотрите, на даному етапі, взагалі приют имеет возможность единовременно до 1000 животных иметь на своей территории. Может. Но мы стараемся не количеством взять, как многие пытаются себе, так сказать, заслуги повесить, что у нас много животных, а качеством. То есть наша задача – оборот животных через приют. То есть сколько пришло, подготовлено, ушло в семью. Так вот, вот за год, да, у нас, по сути дела, вот мы, статистика есть на 1 января, за два года через приют прошло, то есть пришло с улицы, подготовлено и ушло в семьи около 400 животных. Но это в качественные семьи, так называемые добрые ручки мы не даем. То есть прежде чем человек не скажет, что он хочет иметь члена семьи, друга, готов отвечать, готов поделиться частью своего бытового суверенитета, в пользу животного, то есть разговора дальше не будет. А вы часто отмовляете, так? Не часто. Ага. Потому что уже какой-то, знаете, не только слух, но и информацию, которую мы распространяем и в соцсетях, и на сайте, мы все-таки ставим уже ограничения определенные. И зачастую разговор начинается еще по телефону. И если человек не может внятно сказать, что я хочу ребенка, хочу семью, хочу полноценного человека, готов заботиться о нем. То есть дальше нет смысла говорить. Вот. К сожалению, бывают, что проколы, извините за это слово, но где-то, скажем так, статистика возвратов на 100 животных 1-2. Но они тоже потом все дом нашли, все до одного. А скажите, у вас есть кошенята, цуценята, чи все, конечно, что у вас доросли? Нет. В основном в приют в большей степени попадают животные сейчас вот именно такого возраста маленького. Это основной поток. Да, и они, конечно же, достаточно быстро растут. Бывают пикантные такие смешные ситуации, когда находят в Инстаграме где-то щенка, говорят, ой, какой пусечка маленький, там, так далее. А пусечка приходит, а там уже слончик четырехмесячный лежит, потому что они очень хорошо кушают, потому что они едят, у нас не просто едят, а едят домашнюю еду, так как владельцы должны дома готовить. И когда люди приходят в приют, зачастую они видят тот уровень, ниже которого они не могут опуститься и зачастую сами думают, нет, мы так не сможем. То есть приют поднял планку и показал образец, как нужно содержать животных, чтобы они были полноценно себя чувствовали счастливыми у себя так, дома. Так, вот как раз хочется запитати, чи вистачає їм продовольство? То, чи вистачає моменти такі ж? Скажем так, по продовольствию большинство людей считают, что в приют самое главное вести продукты питания. Какие там корма там и так далее. Это, безусловно, правильно.
Но не только этим, как говорится, живет приют, и не только это является главным. Мы настолько смогли организовать работу и качественно изменить снабжение продовольствием, что на сегодняшний день, благодаря помощи людей, а мы являемся исключительно социальным приютом, мы не государственные, мы ни на чьих... То есть на волонтерской засаде. Да, все, что приют имеет, и тот результативность, как качественно едят наши животные, если мы говорим о питании, это благодаря помощи людей и правильной организации этой помощи. Это не просто стандартный список, нужно ввести что-то. Нет, каждый раз люди уже знают, кто к нам приезжает, они звонят за день, за два, спрашивают, что вам привезти. И у нас есть текущий список. І один привез там... Ви знаєте, ось відразу хочеться таке останнє запитання, ефірного часу все менше і менше, але все ж таки, нагадайте, як допомогти притулку, так. Що потрібно зараз ось прямо от вже, і як це можна зробити? Значить, смотрите, существует 4 основних видів допомоги приюту. Перша допомога приюту – це помочь устроить за один год хотя бы одно животное. То есть найти кого-то, кто готов, то есть поучаствовать в этом процессе. Потому что это стратегическая задача приюта – устройство животных. Второе – это потратить самое драгоценное, что у тебя есть, несколько часов своего времени, и на 3-4-5 часов приехать в приют и просто там поработать. Работы всегда очень много, и нам всегда нужна помощь обычная, человеческая. Кстати, основная проблема в приюте, в любом, это персонал. И когда спрашивают, что нужно приюту, я говорю, качественный персонал. Без качественного персонала не будет ничего. Третье. Помощь – это целевая помощь, что-то купить. Это вот заранее люди связываются с приютом или в соцсетях, или по телефону. И исходя из того, когда они едут, исходя какой у них бюджет, текущий список есть необходимых каких-то еды, медпрепаратов, еще что-то, хоз каких-то товаров. Соответственно, исходя из этого списка текущего, вот идет такое распределение между людьми обязанностей привести. И четвертое – это обычная стандартная финансовая помощь, то есть существуют везде официальные наши открытые данные, как перечисляют на нашу организацию деньги. Тобто знайти в интернете гостомельский притулок для тварин. В Фейсбуке или в Инстаграме заходите, и там все написано, там текущая жизнь. Обычно она в пределах последних 24 часов. Любые вопросы можно задавать. Но я хочу, используя возможность, обратиться к людям, которые находят животных на улице. К сожалению, невозможно вот так, что просто позвонить, и приют вот просто так взял и принял животное. У нас регулярно идут поступления, но количество звонков и количество обращений кратно превышает наши возможности. Поэтому... Очень много людей, которые готовы идти на кооперацию, и мы дистанционно начинаем сотрудничать с ними и по ветеринарным вопросам, и в некоторых случаях по продуктам питания. Уже не нам, а мы даем. Нашли где-то щенков там, но мы не можем их сейчас принять по какой-то причине. Ну что же им там умирать на улице? И вот мы обсуждаем некоторые вопросы. То есть всегда есть выход. И если уже вам на пути встретилось животное, которое требует вашей помощи, пожалуйста, не манипулируйте, не звоните фразой «мне что его бросить», там, или «мне его в лес вывести», или «мне еще что-то сделать». Давайте лучше посотрудничаем. Вот посотрудничаем. Вот недавно, просто пример приведу. Приехала семья, привезла 6 щенков из леса, вот таких крохопуличных, маленьких черненьких щенков. Я им предложил, давайте так, давайте мы разделим наше сотрудничество на 2 этапа. Сейчас не можем принять. Давайте вы сейчас привьете их, мы вам поможем привить, передержите 3 недели, сделайте вторую прививку. Еще 2 недели передержит, то есть вот этот период карантинный пройдет, и после этого мы у вас сможем принять этих животных. То есть они обеспечили полностью их здоровье, абсолютное нахождение в коллективе других животных, и таким образом этим животным уже безопасно находиться у нас, потому что самое страшное для приюта – это эпидемия, которая просто как пламя распространяется. Так вот, представьте, они мало того, что это все сделали, они из 6 еще за эти 5 недель 3 устроили в семью. И теперь как к своим детям приезжают, понимаете, всегда звонят и интересуются. Вот наглядный пример, как можно совместно работать. И таких примеров десятки по году. Просто десятки. Так, що ж, ну, друзі, ви всі почули, як можна допомогти нашим гостям. Тому... Пусть приїжджають в приют, завжди раді. Ми працюємо кожен день. Можна просто приїхати і провести час. Так, не перемикайтеся, зараз попереду у нас ще один сюжет. І будемо говорити про наші улюблені гороскопи. Будьте з нами.
13 годин зігрівав пораненого господаря аляскінський маламут із кличкою Норд. Турист вирішив підкорити вершину гірського масиву Велебит, що тягнеться вздовж узбережжя Адріатичного моря в Хорватії. Чоловік та його пес піднялися на висоту 1700 метрів, а потім зірвалися і прокотилися вниз схилом 150 метрів. Собака не постраждав, а ось турист дуже пошкодив ногу. Норд зігрівав господаря до приходу рятувальників. Вони виконали грандіозну роботу, і я дуже їм вдячний. Дісталися дуже швидко. Рятувальники добиралися до туриста 9 годин. Операцію ускладнював глибокий сніг, лід та зламані дерева. Ми працювали в дуже важкодоступній місцевості. Покладатися довелося лише на себе. Урятованого туриста передали медикам. Ми задоволені. Усі так почуваємося, бо виконали завдання. Пізніше рятувальна служба опублікувала у соцмережі фотографію туриста та його вірного друга. У підписі говориться, що дружба між людиною і собакою безмежна. Друзі, ми продовжуємо, повертаємось до студії і дуже швидко, так як обіцяли, гороскоп на 12 січня для усіх знаків зодіаку. Починай, Влад. Так, і це день, коли будь-який процес буде набагато важливішим від результату. Ви сьогодні повинні налаштуватися саме так, тому починаємо з першого знака зодіаку. Це овни, ваш організм давно потребує очищення. Так вважають астрологи, до того ж, як на фізичному, так і моральному рівні. Тому бажано вжити відповідних заходів, пишуть знову ж таки астрологи. Відвідати спа-салони, а потім театр чи художню галерею ввечері. Прекрасне вечері. Рішення. А ось стрільці, з'ясовувати стосунки з близькими людьми необхідно, не підвищуючи тон. Інакше ні про що ви не зможете домовитись з ними. І образа, а саме її результат, вдасться отримати... Ну, знаєте, в таких поганих переговорах, тому не сваріться сьогодні. Так, а щодо близнят, то зробивши помилку, у жодному разі не заперечуйте свою провину. Mm-hmm. А навпаки, визнайте її, що ви були неправі, тому що вам це відгукнеться. Так, а ось раки, не варто складати сьогодні грандіозні наполеонівські плани, тому що з великою вірогідністю вас не хватить на всього цього часу. Тому старайтесь зробити мало і конкретно, і чітко. Щодо левів, то 12 січня вам не варто звертати увагу на претензії, як щось серйозне, як щось вартісне. Це, ну, у кожного буває поганий настрій, навіть у касира в магазині або в будь-у кого. Тобто не звертайте уваги, якщо у когось хтось не в настрої. Так, а ось дів, не варто братися сьогодні за нові проєкти, вони не увінчаються успіхом. А щоб начальство не робило зауважень, можна повернутися до справ, які певний час були відкладені на потім. А щодо терезів, то ви можете просто отримувати цього дня задоволення від вашої роботи. Не варто напружуватися, не варто намагатися зробити вище, перепригнути вище своєї голови, зробити більше. А в будь-якому випадку нижче свого рівня вашої професійності ви не опуститеся. Тому просто отримуйте задоволення від цього дня і не будьте занадто заклопотані стосовно роботи. Так, а ось скорпіони, аналіз своїх професійних здібностей, діяльності дозволить вам виправити помилки, які були допущені в минулому. Тому не беріться за нові справи, краще аналізуйте і робіть так, аби все стало краще. Так, щодо стрільців, то, в принципі, тут правило банальне на цей день, але вам особливо потрібно звернути увагу на те, що все повертається бумерангом. Просто пам'ятайте, вам особливо. Так, а ось козероги, сьогодні не потрібно вимотувати весь свій організм, як морально, так і фізично. Знаємо всі, що ви прекрасно і дуже сильно любите працювати, але краще зробіть одну справу і не вимотуйте себе. Так, і наостанок, майже наостанок, далі риби, водолії. Вам варто звернути увагу на те, що ви насправді всесильні. Не сумнівайтеся в тому, що у вас цього дня щось не вийде. Повірте в свої сили, і все обов'язково, ну, логічно, що вийде, тому що зірки цього дня на вашій стороні. Так, а ось риби. Не бажано сьогодні зайвий раз потрапляти на очі своєму начальству, тому що воно вам нагадає, що ви десь колись щось не виконали і ще зможе вам врізати зарплату, яка, в принципі, в нас в Україні не так дуже і велика. Так, друзі, ось такий гороскоп був дуже короткий, і насправді будемо вже прощатися буквально за декілька секунд.
Що ж, друзі, ми прощаємось з вами. Дякую, що цю годину були із нами з Владом Бугайовим. Та Анастасією Губановою, яка дарувала вам сьогодні неймовірний прекрасний настрій. Дякую, що були з нами. Побачимось. Thank you.